Всій Україні небайдуже продовжують боротьбу за життя маленької одеситки Єви Короленко. Черговий автопробіг «Врятуй життя Єві» відбувся у Миколаєві. Це вже шоста акція збору коштів на лікування хворої на СМА Єви. Раніше вдалося організувати благодійні автопробіги в Одесі, Києві, Запоріжжі, Харкові та Херсоні. У нас підтримка від автоклубів, це багатьох городів України. И также поддержка от просто неравнодушных людей к нашей беде. К сожалению, фонды все от нас отказались, потому что до них сумма 2 миллиона 200 тысяч, 4 тысячи долларов неподъемна. Плюс также они ссылаются на то, что данный препарат не зарегистрирован в Украине, а по юридической части они не могут нас взять в фонд. За словами батька дівчинки, такі автопробіги та ще низка заходів зі збору коштів у різних містах України неабияк допомагають у досягненні мети – зібрати захмарні 2 мільйони 234 тисячі доларів на препарат Золгенсма. Основная цель – это помочь маленькой девочке Еве, чтобы не только Николаев, но и все города Украины услышали об этой девочке и по возможности ей помогали. Потому что как бы, это очень тяжелая болезнь, я тоже изучал эту информацию. И как бы, очень серьезные деньги к этому. У перші місяці життя дівчинці поставили діагноз спінально-м'язова атрофія першого типу. Через хворобу у дитини гіперрефлексія, фасикуляція язика та виражені труднощі смоктання, ковтання та дихання. Без належного лікування діти зі схожим діагнозом рідко доживають до 2 років. В Україні таке не лікують, а закупівлю потрібних ліків не фінансують. Батьки сподіваються, що у МОЗ звернуть на них увагу, а поки вся надія в лікування на небайдужих людей. Реквізити для переказу коштів ви бачите на своїх екранах.